В Баранівці відкрилася виставка місцевого художника-аматора Валентина Редьмана. Я запрошую абсолютно всіх прийти і подивитися, і доторкнутися до прекрасного. Майстер працює в жанрі наївного живопису і наївної графіки, досить популярного зараз, і абсолютно вся його душа в його полотнах. Так що долучіться до того, що, можливо, болить і чим гордиться майстер. Валентин Редьман – це взагалі непересічна особистість зараз, маючи такий вже поважний, з однієї сторони, вік, але в душі йому завжди 16. І оці всі свої 16 і свій юнь він передає в своїх полотнах. Є на що подивитися. Так що я всіх запрошую. Хочу сказати, що це була чудова нагода ще раз доторкнутися до світу прекрасного. Тому що дійсно картини Валентина Редьмана, вони написані від душі. Мене найбільше вразила пейзажна його лірика. І я дуже рада з того, що у нас такі гарні таланти на території району. Ми будемо всіляко, я думаю, їм допомагати, щоб вони і далі розвивалися, далі творили. І чекаємо від Валентина Редьмана нових картин. На виставці мені сподобалась картина Жанни та картина про природу, яка називалася «Осінній листок». Вона була в яскравих кольорах і мені це сподобалось. Я прийшов сьогодні на виставку і мені дуже сподобалась картина у Чуні. Решта картин також дуже вражаючі. Деякі картини навіть заражають позитивом. Мені дуже сподобалися картини про зиму, дуже сподобалася картина там, де були намальовані море, дуже емоції, дуже враження. Мені дуже сподобалася ця картина, відчула якесь полегшення, дуже вразила мене ця картина. Також дуже гарна картина була про зиму. Дуже все так спокійно, дуже гарно підібрані тони. Робота у мене різнопланові. Якогось певного стилю так я не притримувався, але просто так, як підказувала, як кажуть, душа, так я і відтворював все те, що я бачив, що я відчуваю. І так народжувались картини. Так, виставка буде до 25 грудня. Запрошую всіх. Запрошую Баранівку, весь район. Нехай приходять, дивляться і ставлять свою оцінку. А я вже буду працювати далі.